Будинка, треба зверганити пісню, і ми зараз з тобою напишемо швидко хід для Євробачення, з яким ми їдемо на конкурс. Ну, а питань, звісно. Пішки чи на метро, немає значення. Ми доїдемо до Євробачення. І де б ти не був, і хто б ти не був, ти будеш дивитися нас. Вмикається світ, оторвальд, привіт, це Україна і це наш час. Воу! Оторвальд, ти вдома, а значить безплатно і борщ, і хліб, і плов. Оторвай, ти вдома, а значить безплатно і борщ, і хліб, і плов. О-о-о-о. І много хітов.